Привіт, друзі, з вами Саша Матвєєв і ви знову на моєму YouTube каналі. І нарешті хороші новини, насправді хороші. Сьогодні була прес-конференція міністра охорони здоров'я і прем'єр-міністра Польщі. І вони поділилися інформацією, як вони і надальше будуть вже полегшувати ті обмеження, які в даний момент є в Польщі. Так щоб не займати багато вашого часу, я коротенько зачитаю, бо реально інформації багато, і якщо я буду це розказувати, це буде дуже довго. 4 травня що зміниться? 4 травня відновлять роботу музеї та художні галереї. Ліміт від відвідувачів 1 людина на 15 метрів квадратних. 4 травня також відкривають торгові центри, великі меблеві та будівельні магазини. Ліміт клієнтів 1 людина на 15 метрів квадратних. У костелах 4 травня зможе прибувати більше людей. Ліміт від відвідувачів 1 людина на 15 метрів квадратних. 4 травня повністю повертається стаціонар навчання учнів перших-третіх класів. Далі з 8 травня, які зміни готелі почнуть працювати з 8 травня згідно з санітарними обмеженнями та зможуть заселяти тільки 50% номерів. Зміни, які будуть з 15 травня. Ресторани, кафе та бари відкриваються з 15 травня. Ці об'єкти протягом двох тижнів зможуть приймати клієнтів тільки на літніх майданчиках зі збереженням дистанції між столиками. З 15 травня буде скасовано обов'язок закривати рота й носа на вулиці. Це, напевно, одна з найкращих новин, можна буде без мачочо ходити. Щоправда, відбудеться це за умови, якщо середньодобовий показник нових захворювань на коронавірус не перевищувати 15 осіб на 100 тисяч населення. Водночас носити маски і далі потрібно буде в закритих об'єктах торгові центри, супермаркети, транспорт. 15 травня будуть знову відчинені кінотеатри та театри. Зайнятими там можуть бути максимум 50%. Від цієї дати можна буде влаштовувати святкові заходи та вечірки на свіжому повітрі. День народження хрестини і так далі. З дотриманням тих обмежень, що й у випадку літніх майданчиків, кафе та ресторанів, максимальна кількість учасників святкувань 25 людей. Тобто, маленьке весілля, день народження спокійно можна буде вже відсвяткувати після 15 травня. З 15 травня буде запроваджено гібридне навчання для учнів 4-8 класів та перших 4 класів ліцею. З 15 травня на спортивні події на відкритих об'єктах почнуть... Потроху впускати глядачів максимум 25% заповнення місць. З 29 травня кафе, ресторанам та барам буде дозволено розміщувати клієнтів всередині стаціонарних приміщень. При цьому зайнятими там можуть бути максимум 50%. Це теж дуже хороша новина. Тобто ресторани, кафе-бари з 29 травня вже на 50% почнуть працювати нормально. З 29 травня також буде дозволено влаштовувати святкові заходи всередині ресторанів, весілля і тому подібне. І ліміт учасників 50 осіб. Буде збільшено ліміт відвідувачів у кінотеатрах та театрах до 50% зайнятих місць. Буде збільшено ліміт глядачів на спортивних подіях на відкритих об'єктах до 50 зайнятих місць. Закриті спортивні об'єкти та басейни відкриють для всіх охочих. З 29 травня будуть відкриті тренажерні зали, фітнес-центри та солярії. Ліміт відвідувачів одна людина на 15 метрів квадратних. І з 29 травня усі учні шкіл повернуться до стаціонарного навчання. Отакі послаблення на нас чекають в місяці травні для тих, хто зараз в Польщі, для тих, хто планує їхати, як на мене, хороша новина, тому що все потроху повертається на своє місце. Тобто не все зразу, але там десь 25%, там десь 50%, там десь дозволили, там десь дозволять, вже буде набагато легше і спокійніше. Ну, звичайно, якщо не буде якихось приростів шалених, але так як бачимо, зараз темпи в Польщі захворюваності падають. Вакцинація проходить все окей. Супер, мені, наприклад, такі новини подобаються. Як вам? В коментарях, будь ласка, напишіть свою думку, своє враження. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, якщо ще не підписалися. З вами Саша Матвієв. Всім до зустрічі!